Цей перший крок по Брекзиту – це був надзвичайно серйозний удар по взірцевому, я підкреслюю, взірцевому проєкту європейської єдності після Другої світової війни. Тому Європейський Союз знаходиться не в простій ситуації. Погляньте на останні вибори в багатьох країнах-членах ЄС, яка зараз пішла світова тенденція. Anti-establishment. Тенденція йде проти політичного класу. Як такого? Я назву це новою формою світового анархізму. Глобальний анархізм. Коли на порядок денний ставиться питання «держава не потрібна». Право – це дуже відносна категорія. Суди – ну ми самі будемо судити. Безпекова функція – ну ми самі справимося з цим. Демократія як така. А що це таке демократія? Ми є, ми зібрались тисячу людей, ми є демократія. А як же ж поступати з виборами, з представницькою демократією? Всі ці відцентрові сили мають місце не тільки в Європі, не тільки в Сполучених Штатах України. Всі ці відцентрові сили мають місце в Україні. Я думаю, ви їх спостерігаєте на екранах телебачення. Багатьом здається, що політика – це хобі. Іншій частині здається, що політика – це шоу. Третім здається, що політика – це для розваги. Всі хочуть повеселитись на президентських виборах. Після веселих президентських виборів будемо плакати. Наслідки надто дорогі і високі для держави.